Повітряний змій у небі – це витвір мистецтва і найперший в історії людства літальний апарат і предмет гордості для того, хто зробив його своїми руками. А ще це те, що приносить радість. Щоб отримати її, потрібно трохи терпіння і працьовитості. А ще папір для креслення, тканину, кілька дерев'яних рейок і прутиків, а також міцна нитка. Це пілотажний воздушний змій. Состоїть він із каркаса і натягнута матерія для того, щоб він хорошо держався в воздухі. Ну, для управління, для стабільного польоту воздушного змія є ще хвост, який регулює і стабілізує польот воздушного змія в воздухі. І уздечки, за які крепиться леєр. З допомогою цього леєра змій запускається. Цей змій може виконувати різні фігури. Щоб створити найпростішого змія, потрібно відвідати 2-3 заняття. Є змії, які мають настільки складну конструкцію і великий розмір, що для того, аби їх зібрати, потрібна ціла команда. Не тільки розмірами, але й різноманітністю форм вражають повітряні змії. Тут і птахи, і риби. Аби створити такого повітряного змія, потрібен не тільки час та вміння моделювання. Потрібні рівні та міцні шви, аби він добре тримався на повітрі. Отже, для виготовлення змія потрібно вміти шити, креслити і конструювати. В станції юних техніків вже 2 роки діє гурток по моделюванню та запуску зміїв. Тут в майстерні дітей вчать всім тонкощам виготовлення повітряного змія. Потім гуртом виїжджають та запускають свої витвори. В прошлому році у нас перший рік кружок працював. Ми практично поучаствовали во всіх видах соревновань, які проводились і у нас в місті. І обласні соревновання проводились. На жаль, такий вид спорту стає менш актуальним. Аби зацікавити та залучити дітей, відділ освіти та станції юних техніків влаштовує фестивалі, де новички та вже майстри запускають своїх повітряних зміїв.